У Рівному невідомі хулігани понищили сміттєві урни. Подія сталася вчора вночі у парку «Хімік», що на Ювілейному. Смітники зірвали, а деякі погнули. В управлінні ЖКГ повідомили, що трест зеленого господарства вже демонтував зіпсовані урни. Завтра будуть встановлювати нові. Орієнтовна їхня кількість – 10 одиниць. Ті, які вже не піддаються ремонту, то ми тоді будемо їх замінювати, а ті, що піддаються ремонту, ми їх встановимо назад. Досить часто вандали псують будь-яку власність міської ради, так, ці смітники, ці різні лавочки і інші предмети благоустрою. Тобто у нас ця проблема не нова.